Боротьбу з гепатитом не можна відкладати. Під таким гаслом проходить цьогорічний Всесвітній день боротьби з гепатитом. Щорічно відзначається 28 липня, аби привернути увагу та підвищити рівень поінформованості населення про хворобу. Проблема вірусних гепатитів вже протягом найближчих 10 років стане найбільшою проблемою охорони здоров'я в усьому світі, стверджують експерти ВООЗ. Усвідомити, що кожні 30 секунд в світі помирає одна людина від ускладнень, які зумовлені саме гепатитами. Щорічно інфікується на гепатити в світі біля 3 мільйонів людей. І щорічно помирає більше 1 мільйона. Тобто 1 100 000 в середньому людей помирають від цієї патології. Серед існуючих основних типів вірусного гепатиту А, Б, С, Д і Е – найпоширеніші гепатит Б і С, що забирають щорічно понад 1 мільйон людських життів і вражають 3 мільйони нових пацієнтів. Якщо від гепатиту Б є вакцина, яка формує імунітет в середньому на 20-30 років, а іноді пожиттєво, то від гепатиту С її немає, проте хвороба лікується. В Україні біля 5% населення інфіковані на гепатит С. А якщо порахувати у особах, то це більше 2 мільйонів осіб. На 1 січня 2021 року під медичним спостереженням з діагнозом гепатит С перебуває 90 тисяч осіб. У світі офіційно визнано, що 257 мільйонів людей інфіковані на гепатит Б. В Україні ці цифри складають більше 500 тисяч, а чітко назвавши цифру, це 559 тисяч 341 особа перебуває під медичним наглядом. І велика кількість із них потребує невідкладного лікування. Недарма таке образна назва цього захворювання – це ласкавий вбивця. Да? Того, що вірус перебуваючи в організмі людини, він довгий час не видає себе ніяким чином. Тобто людина інфікована, певні процеси запускаються в організмі, людина стає джерелом інфікування для інших людей, не знаючи про це, і таким чином іде неконтрольоване поширення вірусу. 1805 закарпатців з діагнозом хронічний вірусний гепатит перебувають на диспансерному обліку в амбулаторно-консультативному кабінеті обласної інфекційної лікарні станом на 1 липня 2021 року. Форма Б діагностована у 839 хворих, а С – у 966 пацієнтів. 40 випадків вірусних гепатитів зафіксовано за 6 місяців 2021 року. У середньому по області це 3,2 на 100 тисяч населення, що майже удвічі менше, ніж у аналогічному періоді 2020-го. Лікування обходиться, по-перше, набагато менше. Якщо я говорю за вірусний гепатит С, він становить по державній програмі або по місцевій програмі від 2,5 тисяч до 7,5 тисяч. Ну і, звичайно, у нас є особливі хворі із нервовою недостатністю. Тут вартість лікування 3D-терапією становить біля 70 тисяч. Але хочу сказати, що ці препарати хворі отримують безкоштовно. Крім того, 139 курсів лікування хронічного гепатиту С розподілено у червні 2021 року серед лікувально-профілактичних закладів Закарпаття для забезпечення доступності лікування серед населення. Паралельно приділяють увагу діагностиці. Так, останні 3 роки закарпатців активно тестують за зверненням пацієнта чи направленням лікаря. Упродовж серпня Україні проведуть місячник тестувань на вірусні гепатити. За 6 місяців цього року проведено 326 тестувань швидкими тестами і виявлено 8 позитивних випадків, які направлені на дообстеження. Тобто у нас є тісна співпраця з інфекційною лікарнею, де далі пацієнти дообстежуються, які потребують лікування. Варто подбати про безпеку і самому, а також бути обізнаним про хворобу і шляхи її передачі. Так, гепатит Б, С можуть поширюватись під час пологів статевим шляхом через засоби особистої гігієни – зубну щітку, бритву або ножиці, через використання нестерильних шприців або медичних приладів, через пірсинг, татуювання, переливання крові або хірургічним шляхом.